Вони перекрили Хрещатик, аби їх почули. Інвестори Аркади, це банк і забудовник, сьогодні мітингували біля офісу президента і заблокували головну вулицю. Це тисячі родин, які мали заїхати у свої будинки ще 2 роки тому. Втім, досі туляться по гуртожитках і ходять на мітинги. Ще влітку столична влада пообіцяла взятися до їхньої проблеми до кінця осені, але так і не взялася. Ема Антонюк продовжить. Якщо в офісі президента не шуму, не проникні вікна, працювати сьогодні зранку тут не зможе ніхто. Кожна людина на цій площі – це окрема історія, і вони вже рік не можуть добитися гепі-енду. Я старий полковник, пройшов Афганістан, пройшов Чорнобиль. З мене зробили бомжа, самого настоящего. Це все, що мої батьки мені допомогли, все, що я на цей час з жінкою зміг зібрати. Ми інвестували в двокімнатну квартиру для того, щоб жити з 2 маленькими дітьми. Ми жили в гуртожитку і ми збирали все своє життя, щоб свої умови покращити. Таких історій 11 тисяч. Для більшості з них інвестиція у будівництво була останнім шансом придбати власне житло. Тепер вони не мають ні грошей, ні даху над головою. Хоча забудовник здавався надійним більше 20 років на ринку. Ціни не занижені, пересторог жодних. Та 1,5 роки тому будівництво зупинилося. Банк запідозрили у фінансових махінаціях, зараз він на стадії ліквідації. А люди залишилися ні з чим. Від офісу президента люди рушають на Хрещатик, вони планують перекрити вулицю. Справа в тому, що сьогодні такий собі дедлайн – день, коли влада пообіцяла визначитися, як саме планує вирішити їхню проблему. У серпні секретар РНБО, мер Києва, міністр внутрішніх справ та голова СБУ зібралися разом, аби вирішити, що робити з десятками недобудованих багатоповерхівок. Дав доручення компанії «Київміськбуд» зараз зробити аудит. Для цього аудиту нам потрібно приблизно декілька місяців. Зрештою, домовилися до кінця листопада провести аудит і повідомити інвесторам шлях виходу із кризи. Листопад закінчується. Терпіння людей також. Серед нас дуже багато переселенців та воїнів АТО. Банк Аркада – це єдиний банк, який давав пільгу. Була соціальна програма лояльності для воїнів АТО. Попри гучний шум сирен та димові шашки, урядники до мітингувальників не вийшли. По обіді мер Києва Віталій Кличко під час онлайн-брифінгу звернувся до людей з обіцянкою. План дій є, але озвучать його трохи згодом. Зараз результати аудиту на розгляді в МВС, СБУ та Нацбанку. Протягом 2 тижнів буде запропонований алгоритм добудови житла для обшуканих інвесторів. Мітингувальники такому відтермінуванню не раді. Це втретє за осінь вони перекривають Хрещатик і обіцяють робити це доти, доки їх не почують. Ема Антонюк, Євген Тур. Програма «Вікна», СТБ.